Майже 1000 пошкоджених приватних будинків, побито понад 800 квартир. Марганець ледь не через день під ворожими обстрілами. Окупант гатить по місту хаотично. Вбивчі снаряди летять у будинки та подвір'я. Уламки ракет руйнують дахи та стіни квартир. Як тримається місто мужніх шахтарів – далі в сюжеті. Окупанти з дронів обстріляли Марганець. Боєприпаси скидали просто у двори місцевих. Після ворожої атаки залишились величезні вирви від снарядів. Вибухи пошкодили і комунікації. Це, мабуть, штук 6-7, я точно не пам'ятаю, але хорошо бахкали. Вибухова хвиля була сильна? Вібрація? Дуже сильна, так. Да. Що ви говорите, що у вас вдома? Ну, це не снаряд. А що це було? А я не знаю, що то було таке. Мабуть, ті шахеди. У кількох метрах від першого ворожого снаряду розірвався другий. Люди ходять по розбитому склу, бо у багатоповерхівці ударною хвилею повибивало шибки. Там даже окно. В момент вибуху пані Надія разом із сином Дмитром були вдома. Від удару у квартирі повибивало всі вікна, а на кухню прилетів уламок від снаряду. Кажуть, дивом вціліли. Так, він стояв, якраз стіл стояв боком, я сидів ось тут. Тобі ж буквально рядом біля мене прилетів осколок. Навіть якщо ви глянете, заклеїла мати дирку, там отвір був у сітці, не видно. У гуманітарному штабі Марганці робота не зупиняється. Тут волонтери завантажують чергову партію продуктових наборів. Їх видають переселенцям, постраждалим від ворожих обстрілів, багатодітним родинам та людям з інвалідністю. Щомісяця у штаб надсилають більше 8000 наборів. І хлібці, і арахіс, і крупи. Різні крупи. Макарони, і вівсянка, і цукор є, і рибні тут консерви є, бобові, бобові, і чай, ну, взагалі, і кукурузка. Тим часом в коридорі вже вишикувалась черга за непродовольчими наборами. Від управління Верховного комісара ООН у справах біженців мешканцям Марганцю роздають понад 1000 комплектів необхідних речей. Кожна людина саме отримає у нас. Це матраси, подушки, також термоси, рідке мило, постільна білизна, сонячні лампи. Це для родини набір посуду. Також для родин, ну, для кожної особи ми підготували на видачу рушники. І для сім'ї сімейна гігієна. На отримання гуманітарки заповнює документи пані Лариса. Каже, після ворожого обстрілу їй у господарстві знадобиться все. Був привіт, да. А ще в мене порушило кришу, вікна повилітали, криша над моєю квартирою якраз. І саме це гараж, згорів гараж і все, що було в гаражі. Після того, як допомогу отримають марганчани, гуманітарна місія поїде до Нікополя. Вікторія Вихрушина, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».